У 18 стати чемпіонкою Європи, опісля – підкорити весь світ. Такі завдання на майбутнє ставить найсильніша шахістка України серед дівчат віком до 12 років – хмельничанка Євгенія Дзятко. Уперше за шахову дошку спортсменка сіла у 4 роки. У 6 пішла до місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, аби вдосконалювати ігрову майстерність. Потрібно наполегливо займатися і не пропускати тренування, і багато-багато працювати. Жага знань і наполегливість на тренуваннях і зробили зі звичайної дівчинки чемпіонку. Дівчинка була дуже рухлива, весела. Ну, ми, коли приймаємо дітей, ми не можемо сказати, що вона чемпіонка, не чемпіонка. У нас всі діти талановиті і ми з усіма дітьми спілкуємося однаково. Відрізнялася Женю від інших дітей, то, що вона була наполегливою і дуже чемною дівчинкою. Вона намагалась не пропускати тренування і виконувала всі завдання. Шахи – інтелектуальний вид спорту, та одними розумовими здібностями тут не обійтися, пояснює Марина Зінгайло. Іноді шахісту доводиться провести за дошкою не одну годину. До слова, ігровий рекорд Євгенії Дзятко становить чверть доби. Тому без фізичної підготовки тут ніяк. Якщо в нас на дворі сонячно, тепло, то майже кожне тренування ми даємо діткам можливість порухатись на свіжому повітрі. Шахи – це такий вид спорту, який вимагає здоровий спосіб життя. Грати за шахівницею десь 5-6-8 годин – це має бути певна фізична підготовка. У ці дні Женя готується до міжнародних змагань із шахів. На подібні турніри зазвичай з'їжджається багато учасників із різних країн. Та дівчину цим не налякати. На найближчий спортивний старт вона налаштована по-бойовому. Виграти. Як це робитиме, тримає в таємниці. Секрет. Міжнародний фестиваль відбудеться наприкінці червня. Разом із Євгенією Дзятко туди планують поїхати ще кілька хмельницьких шахістів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Для інформаційного випуску.